Валентина Степована щуток знає, що доводиться переживати родинам бійців, котрі нині захищають українську землю. Її син, 30-річний Артем, добровольцем пішов до лав армії одразу після анексії Криму. Вона запевняє, психологічна допомога та підтримка необхідна не лише солдатам, але й їхнім сім'ям, особливо матерям. Ті, хто були на війні, повертаються от зараз, демобілізуються хлопці. Хто цілі, здорові, хто ранені, не дуже, хто дуже поранений. Всім їм зараз дуже складно саме після війни. От у мене була ця ідея зустрітися і трошечки хоча б зачепити цю тему, тому що хлопці, коли повертаються з війни, вони зовсім по-іншому сприймають життя. Вони живуть, ну, як в Біблії написано, живи сьогодні. І зараз, тому що ти не знаєш, чи через хвилину ти будеш живий. І в них немає компромісів. Вони хочуть, щоб все було добре, прекрасно, заради чого вони туди й пішли. Ініціативу Валентини Степової підтримують і подоляни. Всі, хто завітав на благодійний концерт, свідомі того, що це їхній внесок у перемогу на Сході. Бо у єдності – сила. Наш син також. Ну, він не на передовій, але він прикордонник. Десь мають його відправити туди, на передову. Я рахую, що так треба підтримувати нашу армію. Якщо люди, такі як вона, Валентина, мають можливість співати для воїнів, це тільки їй дає честь і можливість таку завоювати нашого глядача і додати мужності нашим воїнам. Концерт Валентини Степової – не перший благодійний захід, який проводиться в обласній філармонії. З самого початку антитерористичної параді на Сході ми долучилися до підтримки наших Збройних сил, прийняли десь рішення з зборами трудового колективу, що частину коштів, які ми вилучаємо від продажу квитків, ми будемо перераховувати на підтримку Збройних сил. Пізніше ми переорієнтувалися і надавали цільову допомогу нашим пораненим, нашим військовим, тих, хто цього потребували, сім'ям загиблих. Ну і практично під час кожного концерту філармонійного рядові волонтери проходять і роблять збір коштів на підтримку армії. Участь у концерті взяли й Микола Довгальов, Олена Леонова, Степан Дробіт та інші. Квитків не продавали. Кожен охочий кидав у скриньку для пожертв, скільки міг. Анна Онекієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.